Моє вітання у прямому ефірі. Випуск новин «Факти» у студії. Я Катерина Булучова. Члени екіпажу судна «Волжський 33» півтора місяці заточені біля берегів Одеси. Причина – технічна несправність корабля. Про це повідомляє фонд допомоги морякам «Асоль». На борту судна знаходяться 12 моряків, серед них двоє одеситів, а також моряки з Херсона, Харкова, Києва та Російської Федерації. За словами членів екіпажу, у зв'язку із судновласником вони не мають деталі у сюжеті. Це судно «Волжський 33». 24 липня через технічні несправності члени його екіпажу стоять на рейді поблизу Одеси. Один дизель-генератор у нас вийшов із строю. Другий дизель-генератор знаходився вже на даний момент в аварійному стані, тому що прокладка головки картера піднесла щілись вода. Тобто зараз вона взагалі в ужасному стані, там вже йдуть гази, тобто судно в будь-який момент може бути обезпечено. У нас закінчились продукти. Ми вже 4 дні, як будемо говорити, повар вигрібає там, смітає останні там запаси, щось намагається приготувати. Продукти нам завести не може номінований шипшандр судовладельцем. Сьогодні 11 сентября 2018 року. Члени екіпажу намагалися зв'язатися із власником, щоб повідомити про несправність судна. Але той, кажуть, на зв'язок так і не вийшов. За цей час на кораблі закінчилася майже вся провізія. Пачка пірогівки. Тут у нас ще вермішель тільський, на супчик можна піти завтра. Тут тарахтить все. По допомогу члени екіпажу «Волжський 33» звернулися до організації «Асоль», яка надає юридичну допомогу морякам. Є можливість поставити продукти на судно, наскільки я знаю, у інших організацій. Зараз треба вирішити проблему з відкриттям границі. Судно під флагом Коморських островів, і це територія, виходить, Коморських островів. Без відкриття границі, без проведення всіх таможених і пограничних процедур на судно не можуть бути доставлені ні продукти питання, ні вода, і взагалі ніхто не може попасти на борт судна. Точно так же і покинути його. Зараз юристи намагаються розібратися, кому належить судно, та зв'язатися із судовласником. Ксенія Процепова, Олеся Ігошина, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Наші кореспонденти зустрілися з дружиною капітана судна «Волжський 33» Світланою Кононовою, яка вже не перший місяць чекає на повернення чоловіка з рейсу. Переживаємо дуже сильно, щоб їх запустили в порт, відкрили їм границю. В основному я переживаю про те, що у них немає снабження, не вивозяться продукты, ихние отходы. И просто переживаю из-за того, чтобы он там не остался. У меня, конечно, есть надежда, что решится хотя бы в ближайший месяц, но не могу даже сказать, я готова ко всему. Хотелось бы, чтобы он побыстрее вернулся домой. Хочу, чтобы он побыстрее вернулся. Ми слідкуємо за ситуацією. Подробиці дивіться у наступних випусках «Фактів». Сьогодні у Одеській обласній державній адміністрації відбулося засідання комісії з вивчення обставин виникнення пожежі, що сталося у дитячому оздоровчо-спортивному таборі «Вікторія» у вересні 2017 року. Тоді внаслідок пожежі загинуло 3 дівчинки з танцювального колективу «Адель». У перше засідання комісії скликали 10 місяців тому. Тепер доповідали про результати розслідування. Серед присутніх виконувач обов'язків прокурора області Олександр Саулко, заступник начальника Головного управління Нацполіції в Одеській області Сергій Шайхет, батьки загиблих дітей, їх захисник, представники батьківського комітету, танцювального колективу «Адель». Про що розповіли слідчі органи та які запитання ставила їм потерпіла сторона – дивіться у наступних випусках «Фактів». У конкурсі на найкращий ескіз меморіального комплексу загиблим на сході України бійцям залишилося 2 учасники. Наші кореспонденти поспілкувалися із фіналістами конкурсу. Це студент Одеської державної академії будівництва та архітектури Віталій Мельник та позаштатний радник міністра культури з питань формування військової політики і зв'язків з військовими підрозділами Олександр Канібор. Деталі у сюжеті.
Біля облдержадміністрації з боку вулиці Канатної ще 2 роки тому спорудили камінь, на якому мав бути пам'ятник загиблим на сході України бійцям. Нині можновладці вирішили зводити цілий меморіальний комплекс із елементами благоустрою. Конкурсна комісія обрала ескізи 2 конкурсантів. Так виглядає ідея Олександра Канібора. На попередньому ескізі зображена група різних військових, верхи на БТРі. Над ескізом працював і я, і творча група, в яку входить скульптор, архітектор. Ідея, звичайно, моя, тобто, а втілення вже, звичайно, є в нашій організації, є творча група практиків, які готові втілити це все в життя. Автор пояснює свою ідею. Донести цей меседж не обезличений, а одухотворений душами в портретах тих загиблих і сповнений міці, сили і перемоги. А це пропозиція студента Одеської академії будівництва та архітектури Валерія Мальника. Стоїть тризуб. На фоні тризуба стоять 3 постаті. Перша центральна постать – це захисник з автоматом, з сучасною формою українського воїна. Поряд з ним стоїть дівчина-волонтер, медсестра, солдат. Ми його включили як зв'язок поколінь. У нього там на голові оселедець, і він якби присів помолитися своїх загиблих товаришів. Автор каже, що на ідею його надихнули розповіді одного із учасників АТО. Це дуже важлива тема для нього, і за цей час, коли він це розказував, я намалював невеличкий ескіз на аркуші паперу А4. Ну і цей ескіз їм сподобався. Ми далі почали розвивати цю ідею, почали її поміщати пам'ятник в архітектурну частину, в простір, який знаходиться біля цієї облради і так далі. Ну і, звісно, ви побачили, що з цього вийшло. Це ще не кінцева робота. Ще можна допрацювати її, враховуючи ті пропозиції, які надають нам суспільство, окремі громадяни. От, але, мабуть, головне вже заложено, закладено у цій роботі. Побачити запропоновані варіанти і проголосувати за них можна у соціальних мережах. Потрібно все одно вислухувати думку кожного, кожної людини, кожного українця, кожного одесита. Не так, що от ми вийшли і все, і на цьому закінчилось. Тобто вислухати всі сторони. Тобто, матерів загиблих, хлопці з інвалідністю після поранень, ті ж самі волонтери, ті ж сама громадськість. Коли буде нормальна думка, тоді вже приймати рішення. Ну, все одно кінцеве рішення буде за комісією, яка буде з архітекторів, проєктантів. Керівник департаменту внутрішньої політики Олександр Жильцов каже, що розміри та джерела фінансування для меморіального комплексу визначатимуть, відштовхуючись від обраного варіанту ескізу. Наразі конкретного кошторису немає. Лілія Демидова, Сергій Коняхін, UA Одеса. У Одеському гідропорту розпочався 61-й чемпіонат України з повітряного фрістайлу. Урочисте відкриття змагань відбулося сьогодні о 10-й годині. На екрані ви бачите кадри з відкриття змагань. Далі проходило жеребкування між учасниками чемпіонату та інструктаж. У перший день змагання почалися із запізненням через хмарність. Показові виступи для глядачів відбудуться на вихідних. Нагадаємо, у 2017 році одесити взяли командну бронзу на чемпіонаті Європи з повітря. Фрістайлу. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за змаганнями. Більше подробиць дивіться у наступних випусках фактів. За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, наступного четверга 13 вересня по Одесі та області очікується суха сонячна погода. Хмари зрідка з'являтимуться на небосхилі. Вітер здебільшого південного напряму 1-2 метри на секунду. Температура повітря 15-16 вночі та 23-24 градуси в день. Температура морської води плюс 20 градусів. Звертаю вашу увагу, що у правому верхньому куті екрану знаходиться QR-код. За допомогою смартфону ви можете його відсканувати та отримати посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. На цей час у мене вся інформація.